Зустріч із сучасними героями України до Дня захисника України була організована працівниками Центральної районної бібліотеки для студентів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Запрошені бійці поділились своїми спогадами про перебування у зоні АТО та відповіли на запитання студентів. Нелегкі та болючі спогади подаємо сьогодні без коментарів. Побажання. Хочу подякувати Богу, що я стою зараз перед вами тут, що я залишився живий. Навіть не знаю, з чого почати, тому що подивився ролик про наших хлопців, які загинули. Це дійсно страшно. Дійсно не хочеться, щоб ця війна продовжувалася. На жаль, вона триває. Все почалося в 2014 році, коли, ви знаєте, країна-агресор Росія захопила Крим. Ми вже тоді всі зрозуміли, що без війни не обійдеться. Ну, зайшло воно дуже далеко, почалася війна на Донбасі. Всі ми розуміємо, що Крим забрали, Донбас заберуть. Росія до цього не зупинилася на цьому. І от перші хлопці, які пішли туди захищати нашу батьківщину, оці, що от зараз були в ролику, багато хто загинув. Ну, багато хто ще не розумів, що це буде війна. Ми відчули її тільки там. От перші дні це було щось для нас нове. Я колишній військовий, 6 років прослужив в українській армії. Но за тиждень часу, іменно в зоні АТО, я навчився більше, ніж за 6 років тут. Ну, хочу вам представити моїх побратимів, які разом сьогодні прийшли. Це Богдан, Віктор, Василь. Я думаю, що нам більше ще розкажуть. Дякую вам за увагу. Шановні студенти, може у вас є по ходу запитання? Наприклад, мене ж теж цікавить, з якого часу ви були в АТО? Призвався в 3-й територіальний батальйон Львівський 26 травня. Звільнився в 15-му році. Ну, так як заміни не було, переслужив. Об'їздив всю Луганську область, включаючи місто Луганськ. Ну, було по-всякому. Було і добрі спогади, і не дуже. Ну, все за 10 хвилин, за півгодини розказати неможливо. Може, вас цікавить щось, можете запитати, якщо когось цікавить. Дякую. А, до речі, я привіз з собою прапор, який висів в місті Луганську. Він от такий, який він був, ми його зняли. Я сподіваюся, що він ще в Луганськ повернеться. Оце наш прапор бойовий. Бачите, він обстрілений, він чорний. Але він ще туди повернеться. Дякую. Я не знаю, що можу ще сказати, тому що війна така річ, про яку не можна просто так сказати, щоб все зрозумів. Я пішов в добровільну в армію в 2014 році. Попав в 72-му бригаду Білострічівську. Спеціальний сапер, розвідник сапер. Там, в принципі, воно ні про що не говорить. У мене двоє дітей, живе в Криму. Зараз ні позвонити, ні зустрітися з ними, немає ніяких можливостей. Чесно кажучи, про мене не хочеться говорити. Тому що, так і вам, двоє дітей не потрібно. Дай Бог, і не буде потрібно.
для мене не так. По-любому ж є. Мені вже нема. Коліги, супер. Я не знаю, що вам сказати. Просто дуже хочеться, щоб ви трошки зрозуміли ціну, яку платимо ми і ви кожної жінки в своїй частині туди. Доберемо видає. Ви просто зрозуміли ціну влади, ту свободу, ту волю, яку ви зараз маєте. Як би тяжко держави не жилося, це таки краще, ніж на війні. Дуже хочеться, щоб ви цінували тих, хто, по крайній мірі, ще живий, покаже. І не забували тих, кого вже немає. Чесно кажучи, я не знаю, що... Можливо, у вас є запитання? Якщо є прошу. Питання, будь ласка. Скажіть, ви ходили в розвідку, так? Ви можете якийсь факт їм розказати? Як це? Ходити до ворога, як це? Просто йти, повсти? Просто так не можна. Як це? Розвідка? Що входило туди? Як ви пробиралися туди? Семінування. Ви мінували. От вони десанти, наприклад, так? Це моя сапер, я розвідник сапер. Перед тим, як прийти в розвідку, наприклад, групу провести, я мушу розмінувати територію. І щоб вони пройшли, потім вони відходять, я можу закрити територію. Тобто назад, назад поставити та мінус. Так. Це моя професія. Так що любий спецназ, без нас нікуди. В кого є запитання? Запитуйте. Прошу. Ні, чесно кажучи, ні. Можливо, тяжко комусь там було там. Переважно це було, коли півчата, працівники пишуть, що чи дзвонять, що туди-сюди і кине там чи розведеться, ну таке от було. Ну, стрілятися ні. Хто бажає щось запитати, прошу. Прошу. Я вам скажу, у 2014 році економічні нам просто тривали в стіни. Буквально через якісь 3-4 місяці вони до нас входили, ми їм давали їсти, давали воду, лікували дітей, їхніх возили, тому що там так просто не прийдеш. Тим більше, коли йдуть обстріл, чи йде якась атака, чи щось, 3-4 дні нам закрито замок. І після того, само собою, що думка помінялася, зовсім помінялася. Тому що ми по населених пунктах фактично негативи. А в першу чергу, коли ми тільки прийшли, нам просто тривало спину. Я боявся повернути воду. Чи можете ви сказати, що за ці роки так кардинально змінилось відношення? Я нещодавно була на зустрічі в дитячій бібліотеці, і дружина чоловік якої зараз в АТО розказувала таку ситуацію, що коли до них приходять за продуктами населення, і приходить хлопчик такий років 10, і каже, продукти бере, і каже, мой папа все одно тебе убив. А це кардинально помінялося ситуацію? Я скажу трошки інакше. Патріот НР. У мене була одна так. Мене це так здивувало. У мене є четверо дітей. Я ж прийшов демобілізувався. І вона приїхала сьогодні. Супер. І я її форму так приписав і зробив так більше. Які 450 гривень вона отримує. То ви вважаєте, контакт встановлений? Все-таки схід і захід, в принципі, більшість людей нормальних людей фактично. Вони рахують нас нормальними людьми. Щоб сказати погано, відносно. Все відносно в тому житті. Бачите, все відносно. Якщо людина позитивна, так? І вона розуміє ситуацію, от вийшла людина позитивна, позитивні емоції, відповідно, вона населення це сприймає з позитивною. Поки в тебе автомат в руках, вона буде сприймати. Так? Ні. Є випадки інакші. Є, так. Я ходив без автомата, я мав тільки кишені до гранати, пару патронів. Штик можеш? Ну, все наше. Щоб не так людей дітей.
Якщо не провокувати ситуацію. Ні, якщо в день по 5-6 разів обстріл, люди бояться, по-любому, люди бояться, там не ходять так, як в роду, там перебіжка не ходить. Ідеш і дивишся, якась канавка, щоб тільки почув, десь висне щось крізь, щоб впасти, щоб десь сховатися. Ти перший теж думаєш, де сховатися. Да, любу щель треба шукати. Любу, ти йдеш, ну, в чому раз зайдеш, так не йшов. Взагалі йдеш просто, ти дивишся, де якась ямочка є, не дай Господь, щоб ви. Чи давно ви розповідали це? І чи правдиво висвітлюють нас домашню інформацію, ці події, які зараз відбуваються? Ну, я вам скажу, що не дуже правдиво, але правильно, саме собою, те, що робиться. Ну, суха статистика. Та. Тобто, суха статистика, я вам скажу чесно, в 14-му році, то в липні місяці, це перша бригада повністю розбила. Там було більше 750-800 чоловік буде. А сказати 8 чи 5. А всю весь батальйон просто розбомбили, грубо кажучи. Поранення там навіть мова пішла. Так що, визовки обіцяні, в принципі. Нам ще якось Бог не було, повезло. Що будемо дякувати Віктору, запрошую. Так правильно. Містами Львову, ведемо майже всі гарячі точки, я прийшов. Останнє місце Звільнення – це місто Авдіївка, Шкур, Промсон. Що таке війна? Я вдалося більше аудиторії, це дівчата. А я вам скажу, що ми колись пройдемо. Це і рабство. А в другу сторону – це смайдара. Хто не прийшов в снайперську школу, той поїхав десь своє тіло продавати. Це на тій стороні. На нашій стороні нікого не проходить. Що я хочу вам сказати, що таке війна? Це коли ви така жіночка сидить, стаж, вчителька там відпустить. Немає значення. Просто поважна, духовна діта. І коли ти стоїш за автоматом, вона на тебе підходить і просить солдат, да, пару рублі, а тому що мені на полуфабриката не вистачає кінь. Тобто вони не мають що їсти там. Для вас я вам скажу так, буханка хліба це 25 гривень там. Для вас я скажу, значить, так ось потрібно. Буханка, бутилка пива це 70 гривень. 75. Ну, 75. Там біда чорна, живуть вони тільки за рахунок тих шахтерів і тих пенсій. Якщо ви хочете, щоб таке було тут, я не думаю, що це. А не дай Господь, ти що у вас, що таке тут було. І ще раз запам'ятайте, багато вам є таких рісних? Провокація, ми називаємо це акацією. Любий момент там провокують нас. Любий момент нас може любий момент підставити. Любий момент ми можемо зірватися. В залежності кого є, хто кого зарядить. І постійно повинно вухо бути в островах, перебувати. З моїх людей, чесно сказати, багато її вернулося, багато її впало. Але, так як кажуть, в армії не може бути незайнятої посади, тобто незайнятого місця, все одно мусить бути поповнений. Я хочу вам сказати, що час прийде, і вам ще треба буде стати до того. Головне не бійтеся, війна не така страшна. Просто ви собі візьміть очі і гляньте її очі. Тобто, що ваші очі знайшлися в її очі. Все. Там потужні зараз страшно. Запитання не буде? Так, так, ходіть. Страшно є. Немає. Подякуємо, пане Василю. І що? Запросимо наймолодшого. Дивлюсь на... Доброго дня, всі присутні. Я думаю, більшість зі вас мене вже знає. Я вже виступав на цій сцені. Минулого року якраз перед пораненням. Ну, так сталося, що... Війна – це така штука, що назавжди є боль і страждання. От я також попав в цю категорію, зловив свої осколки,
Ну, але тим не менше пройшло півроку, я вже знову, можна сказати, в строю. В принципі, мене підлатали, підремонтували. В принципі, зараз з моїм здоров'ям все в порядку. Ну, так як воно може бути в порядку. Так що наразі хочу щиро подякувати за вашу допомогу, за вашу підтримку. Хочу подякувати педагогічному колективу, що в основному до мене хвилини він зібрав всі акумулювати потужності, і він реально відповідає. Місцевим громадянам, волонтерам, лікарям, які реально мене допоки поскладали, і фінансово допомогли. Наразі хочу ще раз дякувати за вашу підтримку. Прошу? Ну, я не аватарив через те, що вони самі перші випадають в осаду. Тобто з тих, наприклад, поранених або загиблих, яких я знаю, були такі, що вони по своїй дурості просто покінчували життя. От їхав, напився, випав з машини, зламав собі череп, там, наприклад, або йшов п'яний, впав вогонь там обгорів. Ну, просто такі люди, вони самі себе дуже сильно травмують, ви там розумієте? Тому наперейтися, наприклад, по Бруківці, по асфальту рівному, на рівному місці впасти руку зламати. А там, в принципі, такі всякі різні можливості коротити собі віку. Так що, ну, говорю, аватари не перші засади випадають, самі перші. Особливо, коли активні бойовики, там просто з ними ніхто навіть не рахується. Так. Все дуже швидко, ламають руку і в госпіталі. Прошу. Дякую за увагу. Я ще хотів доповнити, напевне, саме більше молиться, звертається до нашого Бога, а не ні. Чи більше осінь, і більше молиться. І от я був свідком такого чуда, ззаді, якщо ви замітили, показували хрест. Посолок Побєда повністю розбили на штаби з техніки. Горів метал, горіла земля. Лишився один хрест і два образи. Образи паперові, ви можете уявити, якщо горіли танки, вкладалися з желізом. Папір і дерев'яний хрест залишилися неушкодженими. І коли наш капелан сказав, от хто би обняв цей хрест, залишився би живий. І це був правда. Хрест зараз стоїть у Львові, в храмі. Ми його забрали звідти, там поставили капличку. Кому буде цікаво, можете до нього з'їздити подивитися. Дійсно святий. Дякую. Наша зустріч підійшла до завершення, ваші питання вичерпані. Як ми можемо сказати дякую? Я думаю, ми можемо всі разом піднятися, зааплодувати і всі разом скажемо тим людям дякую! Дякуємо вам! Дякую вам! Дякуємо за вашу! Героям слава! О, це саме краще. Це саме краще, правда? Зараз хвилинку! Маємо все. Кожен своєї поведінки, свого навчання, свого усвідомлення, що я можу зробити для свого села, свого міста, свого народу. Це не пафосні високомірні якісь слова. Ось цього якраз буде починатися наш патріотизм. Дякуємо ще раз.